як письменник, тобто людина, яка працює з мовою, я не смію, не маю права робити винними в якихось проблемах мови. Так? Мова російська, ну, не існує сама по собі як якась об'єктивна загроза для української ідентичності. Але, звичайно, вона може бути інструментом цієї загрози. Ось не безпосередньо несе в собі загрозу, а в силу використання її, ну, скажімо, нашим супротивником, так? А супротивником нашим, зрозуміло, є наш північно-східний сусід, і його ідеологічна і пропагандистська машинерія, зрозуміло, надзвичайно потужна. Ось у зв'язку з цим наш супротивник може і робить це насправді інструменталізувати російську мову задля, ну, власне, дальшого ведення тієї гібридної війни, про яку всі ми говоримо. Протистояти цьому можна і різними способами. Я думаю, що і на рівні українського законодавства, і це також дуже важливо, але ще важливіше, на мій погляд, це все-таки свідомий і добровільний вибір громадян України. Ось мені часто кажуть про те, що я це бачу доволі утопічно, що неможливо уявити собі мільйони людей, які от від народження свого російськомовні, російська для них рідна, і ось вони десь на якомусь етапі добровільно її зрікаються, ну, тобто вони не починають її ненавидіти там, чи не топчуться по ній, але вони обирають для свого щоденного існування, вони обирають цим номером один українську мову. І, мабуть, це справді неможливо в якихось одночасних мільйонних масштабах, так, щоб так от протягом одного тижня мільйони людей перейшли на українську мову. Але я думаю, це можливо на рівні дуже особистому, на рівні індивідуальному. Так? І це я в першу чергу мав на увазі, коли говорив про велику роботу над собою.